Мета проекту полягає в створенні мережі щонайменше 1000 шкіл-партнерів по всьому світу, сприянні євроінтеграційним процесам, підвищенні інтересу молоді до вивчення німецької мови, традицій, історії сучасної Німеччини. Гете-інститутом за підтримки Міністерства освіти і науки відібрано всього 15 шкіл-учасників проекту з нашої країни. Одним із перших таких навчальних закладів став Криворізький гуманітарно-технічний ліцей номер 129. З 12 по 14 листопада в рамках участі в проєкті у ліцеї прийшов фестиваль під назвою «Мистецтво врятує світ» або «Фестиваль німецьких казок». У перший день на подвір'ї закладу розгорнувся справжній вуличний театр. Учні ліцею показали заплановані виступи та імпровізації. Супроводжувалося дійство благодійним ярмарком, на якому були представлені поробки, що символізують єдність України та Німеччини. Усі виручені кошти від їх продажу організатори передадуть до дитячого будинку, а розігрівали публіку молоді музиканти з гурту «Лабораторія номер 9». 13 листопада викладачі та учні ліцею запросили своїх колег з інших шкіл до участі у флешмобі, тож усі бажаючі мали змогу долучитися до масового танцю прямо на вулицях нашого міста та подивитися два спектаклі німецькою мовою. В третій заключний день фестивалю відбулася презентація журналу про сам проект та вечірка для усіх його учасників. Ребята долго тренировались, и тот танец, который они исполняют, они выкладывают буквы, составляющие аббревиатуру нашего проекта. ПАШ – партнеры, партнер по-немецки, Schulen – школ, партнеры школ во всем мире. Их насчитывается 1800 во всем мире. И в Украине всего 15 школ, которые входят в этот проект. Вот мы тоже туда входим. В проекте участвовал не только лицей и не только Гёте-институт. Также мы приглашали Короленко Василия Петровича, который помогал нашим детям, ставил нам спектакли. С нами работал местный центр творчества «Гармония». Тоже проводили с нами мероприятия «Лаборатория номер 9». И, конечно же, представители и городской администрации нам оказывали помощь в том, чтобы рассказать, там, в какие места лучше пойти. Дети ходили в театр, они ходили на телерадиокомпанию «Криворіжжя», по-моему, были там, ходили в музей. То есть это такой вот многосторонний проект, который помог, я думаю, большинству детей, учителей лицея и даже других школ получше познакомиться и с немецкой культурой, и с украинской культурой, организоваться вместе и устроить что-то яркое, ну, в такой вот уже под конец осени. Вива!